Чути від молоді, що ми не любимо Козову, бо не хочемо в ній бути. Треба запам'ятати одне, якою ми її зробимо, така вона буде. Я надіюся, ця любов не буде якимось просто виявом, так, сфотографуватися біля букви, а нехай це буде дійсно виявом нашої любові. Я думаю, найкращим виявом буде те, коли біля цих букв, біля Козови буде порядок.
пріоритети. Перший – це наші діти, їхня активна творчість на Божу славу. А друге – це кози, те, що вони нам дарують, тобто на добро нашого українського народу. І це